Очікували на його якнайшвидше звільнення з російської в'язниці, а в результаті проводили в останню путь. Понад 5000 людей з усього Криму приїхали до Строгановки, що під Сімферополем, щоб проститись з кримсько-татарським бранцем Джемилем Гафаровим. Allah'ın buyurgan kemerinin yüksek çokkısında, ucunda, başında bulayık deyip. Про смерть 60-річного бранця стало відомо минулої п'ятниці. Російські нелюди самі довели тяжкохвору людину до смерті, відмовляючи в медичній допомозі. Попри вік, інвалідність та нульові докази, окупанти присудили Джемилю Гафарову 13 років колонії за нібито спроби захопити російську владу. Нам пытаются, я не знаю, как правильно выразить, научить, что ли, через свои какие-то институции в роли тумка нашей религии, как нам нужно жить, как нам нужно соблюдать свою религию и так далее. И те неугодные или те, которые не соглашаются с этим, вот становятся такими, их хотят сделать такими преступниками, обвинив в терроризме или там в других каких-то преступлениях, которые не совершали. Поэтому вот народ сегодня здесь собрался для того, чтобы выразить поддержку его семье, проводить его последний путь, прочитать молитву и очередной раз выразить свое несогласие с тем, что происходит, тот беспредел, который в отношении нашего народа. Загибель Джемиля Гафарова шокувала народ. Це перший випадок смерті кримсько-татарського бранця в російській в'язниці. Он сам был примером для нас. Я горжусь, что этого человека я знал. И, конечно, я не мог остаться в стороне. Пришел там, поддержал его. И сейчас здесь тоже вот последний путь его хотим сопроводить. Пусть Аллах будет доволен всеми, кто поддерживает, кто не безразличен. Сотні кримських татар долали відстані, аби підтримати Джемиля Гафарова на судилищах. Тепер же родичі, друзі, сусіди і навіть особисто незнайомі люди долають шлях, щоб поховати його. До самої смерті Джемиль Гафаров відмовлявся обмовити себе чи інших кримських татар, пригадує адвокат Еміль Корбідінов. Він закликав лише до справедливості і правди і щоразу вказував російським силовикам та суддям на їхні брехні. За це вони довели бранця до критичного стану. Сам Гафаров вважав вирок фактично смертним, оскільки в неволі без медичної допомоги він би довго не витримав. Окупанти це усвідомлювали, але, каже Корбідінов, обов'язково понесуть відповідальність і за цей злочин. Пусть ніхто не думає, что вся его борьба и борьба всего народа, который сегодня находится в неволе, прошла зря. Пусть никто не думает, что он уйдет от справедливого возмездия и справедливого наказания за то, что делал над стариками, над теми, кто сегодня находится в тюрьмах. Вот, обязательно каждый ответит и за то, что убили Джемиля Га, и за то, что творят такое беззаконие над невинными людьми. Після масової облави навесні 2019 року Джемиль Гафаров провів за ґратами майже 4 роки. Він переніс інфаркт, мав хворобу серця та потребував діалізу нирок. Адвокати та родичі били на сполох і тижнями писали клопотання про допомогу Гафарову. До лікарні від СІЗО російського Новочеркаська лише година машиною, але допомоги так і не дочекався. На жаль, Джемиль Гафаров не єдиний тяжкохворий бранець у російських катівнях. Україна вже ініціювала розгляд в ООН питання незаконного тримання та вбивства в'язнів на території Росії. Росіяни жадають повністю загарбати Донеччину та Луганщину і не озираються на втрати. За даними Генерального штабу, вони шукають слабини в українській обороні на різних ділянках фронту. Ворожі спроби наступу фіксують, зокрема, на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. Навалу Москолоти на Бахмут, де зараз справжнє пекло, героїчно стримують сили оборони України. Окупанти кидають в бій незліченну кількість військ
військових, найманців і безліч техніки. Продовжують тиснути зі сходу, півночі та півдня, однак кожен метр дається російським нелюдам величезними втратами. Аби їх приховати, тіла розвозять на утилізацію по окупованих територіях, зокрема і до Криму. Зокрема, в районі населеного пункту Красна Зорька Сімферопольського району, тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим, для приховування кількості загиблих противник застосовує спалювання. Біля місцевого крематорію спостерігається постійна черга військових автомобілів кількості до 10 одиниць. Цими вантажівками окупанти привозять загиблих російських військовослужбовців та найманців. Кремація здійснюється цілодобово. Послуги з кремації цивільним не надаються. Жителя Севастополя звинуватили в нібито створенні проукраїнського радикального руху. До його помешкання вдерлися озброєні російські силовики та взялися нишпорити шухлядами і знайшли кілька старих телефонів, планшет і книжку з основ ісламу. Вочевидь, на думку окупантів, це вже ознака тероризму. Також вони показали телеграм-спільноту, яку нібито модерує 20-річний севастополець. Там синьо-жовті картинки, мапа Севастополя та координати. Примітно, що група налічує трохи більше сотні підписників, тобто цілком може бути ФСБшним фейком. Ба більше, російські силовики заявили, що влітку минулого року затриманий хлопець намагався підпалити пункт збору так званої гумдопомоги для окупованих Росією районів Донбасу. За це погрожують кинути юнака за ґрати на 15 років. Повернути історичні назви містам і селам Криму закликали уряд в Меджлісі. Вони разом з Кримсько-татарським ресурсним центром звернулися до Кабміну, щоб розпочати підготовку і позбутися топонімів, які залишили російські колонізатори. Російські окупанти взялися стирати згадки про кримсько-татарський народ одразу після першої анексії у 18 столітті. Згодом це продовжили радянські послідовники одразу після геноциду депортації. Після спроби знищення корінного народу Ічкі, Котлак, Айсерес та інші історичні назви змінили гвардійське, совєтське та інші сліди загарбників. Ми ж розуміємо, що назви населених пунктів, вони пов'язані з легендами, пов'язані з історією, пов'язані з культурою, пов'язані з мовою корінних народів. Тобто, таким чином Росія намагалася зробити все, щоб викорінити корінні народи, а потім продемонструвати, що вони мають відношення до Криму. Юристи звернулися до віце-прем'єра з відновлення України, Комітету водного господарства та інших відомств. У Меджлісі очікують на якнайшвидшу підготовку та ухвалення постанови про повернення історичних назв у Криму. Ба більше, це передбачає, зокрема, і закон про корінні народи України. Повернення історичних назв кримським містам, селам, річкам та озерам – не лише відновлення справедливості, а шлях до остаточної деокупації півострова, наголошує очільник Меджлісу Рефат Чубаров. Можна без назв фізично, не фізично, а фактично відновити державний суверенітет України над Кримом. І ми повертаємося в звільнений Крим, де знову ці совєтські, первомайські, гвардійські і все таке інше. Тобто ми, повернувши фактично Крим, ми не повертаємо Крим за його духом. І от тому тут абсолютно правильна назва цієї акції, що ми маємо повернути Крим за сутністю. Це дуже важливо. У Кримсько-татарському ресурсному центрі закликають долучатися до онлайн-кампанії «Повернемо назви, повернемо Крим», щоб спонукати до відновлення справедливості та знищити російський імперський міф про тимчасово окупований півострів.